творческая карьера, там, то все. И правда ли будет сказать, что именно война, хотя песни ты писала, я знаю, с 13 лет, стихи и песни, но именно война тебя подвигла на то, чтобы писать то, что ты сейчас пишешь? Можу так сказати, що соціальна і болюча тема, от взагалі всього, що відбувається в житті в нас, це проблема, ще коли була в нас війна Друга світова, так, проблема якби підтримки ветеранів тієї війни, це ще була пісня в мене написана дуже-дуже давно. Була пісня, три пісні написані про діток, тобто це про онкогематологію нашу рівненську, пісня «Я хочу жити», це пісня про діток «Сиріт», пісня для Луганського благодійного фонду була написана ще за півроку до початку Майдану. От, тому, в принципі, пісні якби такі на соціальну тему я писала давно, але поштовхом стало, мабуть, все-таки спілкування з військовими. Ну, від чого все почалось? По-перше, я побачила... побачила, що нашу бригаду розбили, і люди просто написали повідомлення, потрібна допомога 51-й бригаді, там збирають їжу, продукти, кошти, все необхідне, тому що приїхали вони звідти, техніка розбита, людей дуже багато загинуло. От, і, ну, я відношусь до категорії людей, які, можливо, занадто сильно відчувають емпатію. Я не знаю, чи можна і занадто відчувати, чи не занадто. Не можна. От, я відношусь до тих людей, кому болить. От, і мені заболіло, і тому я приїхала і захотіла зробити щонебудь так, що я можу. Я просто взяла там кошти, які були там, батьки дали кошти, рідні, там, знайомі. От, а мені сказали, ви не хочете бути волонтером, бо немає людей. І так я стояла там скринькою в супермаркеті, власне, з цього почалось скринька супермаркета, і там я кошечок з продуктами, куди ми складали там водичку, там медикаменти, все, все, що люди приносили. От, а потім, коли я, ну, пісні про Україну, власне, такі болючі, мене почали з'являтися, коли в нас відбулася анексія Криму, от, і, власне, після того з'явилась пісня «Україна, підіймись з колін». І тоді, власне, я тоді ця пісня розлетілась просто по мережі дуже сильно, і почали мені писати військові, волонтери з проханням написати пісню там про їхню бригаду, батальйон, про розвідку, про артилерію. Тобто, ну, сама того не усвідомлюючи, я почала писати трошечки більше на цю тему. І, ну, власне, а далі вже почались поїздки. Я хочу сказати, що багато твої пісні, Христина, вони такі, ну, просто вони, ну, ну, как это сказать, на слуху постоянно. Я иногда про себя напеваю, вот, например, это, твою песню про Яна Втомилась. Это когда начали говорить, что там утомился кто-то от войны, устал. Вот, эта песня просто до дрожи. Ну и все другие тоже. Вот, конечно, у нас не, в театре не случайно ружье висит на стене, у нас не случайно гитара лежит на столе. Это гитара, ну, как у всякой девочки, гитара очень аккуратненькая, хотя боевая, как говорит Христина. Боевая. Она с ней там весь фронт объездила, гитара как новенькая, как ну, шкару трещинок есть, на жаль, да? Але все такие боевые. Падала она у меня, падала. Да, я хочу пока вот, попросить спеть, хочу посмотреть, что тут за наклейки. Да. Ну, и этих знаю, и даже вот этих, даже вот этих знаю. Даже вот этих знаю, да. Это мне подруга Лерене. Наклеїла, вона в Ірпіні живе. Хайбулаєва? А, да. Це, власне, вона мені наклеїла, мені дуже приємно. Причому я завжди кажу, щоб, ну, я сама не клею. Тобто це люди хочуть подарувати, кажуть, не клей. А, отак, да? Я кажу, ні, ви маєте самі приклеїти. От. І так я їх бережу. А ти пишеш пісні під гітару чи під рояль? А, по-різному. Як коли виходить? Ну, по-перше, чи є інструмент під рукою? Інколи буває, от напишеш пісню, там, я сижу на роботі, наприклад, в мене на роботі тільки фортепіано. Тому я там сіла, підібрала під фортепіано. Інколи, ну, не лягає під фортепіано і намагаєшся щось інше придумати, береш в руки гітару і складається музика. Тобто, буває наскільки по-різному, інколи можна там тиждень ходити і тобі не подобається музика, ти намагаєшся її вже забути, щоб придумати нову музику на той текст, бо тобі вона не підійшла. А інколи от в мене був момент, товариш попросив написати пісню про батька. У нього батько лишився в Росії, батько вже старенький, і, власне, він воював, туди. Він не може поїхати до нього. І, ну, батько підтримує, якби все, але, ну,
Він попросив, напиши пісню про батька. І він мені розповів цю історію, якби, і пісню цю я написала хвилин за 15. Реально, от просто на роботі. Після роботи учні пішли, я сіла, написала пісню, підібрала, зразу сіла, підібрала, от просто без, ну, не думала над музикою. А у тебе одновременно і тексти музики? Да, воно одночасно якось так з'являється, і, ну, потрібно зловити той момент, не впустити, бо якщо впустиш, це вже потім... Можно долго думать. Вот эта тема мне тоже очень близка. У меня отец умер, как раз я не смог к нему поехать. Вот его много. Спевчиваю. Да, я разумею. Я не знаю, что... Я не буду ничего просить. Вот, вот то, что захочешь, то исполнишь. Ну, мы чего говорили начнем? Про «Я не втомився», так? А, ну, тому, буду рад. Розпочнем тоді з неї. До речі, колись я у вас була в цій студії, власне, цю пісню саме і співала. От, і в мене навіть відео збережене, десь вдома є. Мені дуже приємно. Правда, тоді була там якась п'ята зима вогню, зараз вже сьома. Вже літо пішло. Я не спав 6 ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність цьому зиму вогню. Нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує, а я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у дві ді не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій ді не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти? Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і заступить сердець, що надії тріпочуть, кого щастя прошат, десь мільярди складає, а хтось все віддає до краплинки, до краю. Біль війна принесла та навчила любити, не втомився, не час моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти? Пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти? Наче два різних світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився. Дякую. Ну, это песня настоящий хит просто. Как ты ее писала? Я її написала теж за півгодини, буквально. Розповім як. В мене друзі були, вони стояли під Сартаною, ПВО. І це був 16-й, по-моєму, рік, осінь. Я до них приїжджала, ми там привозили волонтерську допомогу. От, і буквально там місяць часу проходить, а товариш, який мене запрошував, він на мене казав, сестричка моя, і він мене запрошував на весілля. От, і в нього мало бути весілля з коханою в Дніпрі. От, і він мені каже, от через тиждень весілля, ти ж до мене приїдеш. І от він мені телефонує,
Я чую голос просто, ну, не його. Кажу, що з твоїм голосом? Він каже, та я не спав вже 6 ночей, нашу техніку розбили, ми ночуємо, це була вже зима, ми ночуємо в підвалі без обігрівачів, просто в спальних мішках. Причому як ночуємо? Там по півгодини спимо, бо вночі працюємо, ну, обороняємося, захищаємося, а вдень ремонтуємо те, що нам розбили. От, і каже, в мене обличчя розбите, мені осколок прилетів, і так прилетів осколок, що воно таким синцем під оком і над оком, ну якраз в районі ока все таке червоне. Я кажу, саме основне, що ти живий. Ну, який я буду на весіллі? Кажу, саме основне, що ти будеш живий і здоровий на весіллі. А решта, це, кажу, дрібниці. Каже, до свадьби заживе. Ну, на жаль, до свадьби не зажило, але от той самий випадок і... Я приїхала до них на весілля уже з готовою піснею. Тоді я з ним поговорила, і за 5 хвилин мені телефонує його наречена, теж вся в сльозах, переживає, плаче. Він же ж теж її береже, нічого їй не розказує, і намагаєшся якось їх обох заспокоїти. І тут я поклала слухавку, і за вікном починають бабахати фейерверки. Ну, Новий рік, там, Різдво, якби, ну, тобто, паралельні світи. І мене так просто, ну, я зараз спокійно до цього відношусь. Я вже звикла, якби, що є люди, яким байдуже, є люди, яким не байдуже. Це вже просто факт. А на той момент я не могла зрозуміти, як так хтось може жити спокійно і знати, що в країні війна, що наші люди гинуть, і нічого не робити, нічим не допомагати. От, і я тоді так на тих емоціях написала пісню «Я не втомився», прийшла в студію звукозапису на наступний же день в Рівному і показала цю пісню звукоінженеру, а він її надіслав Сені Присяжному, це лідер гурту «Моторола». От, і йому пісня сподобалась, і ми її спільно записали, за що я йому дуже вдячна. Пісня реально має такі... справжні от фарби мужності, харизми і волі, от завдяки його голосу. Тому я вдячна, що так от саме відбулося, така історія з цією піснею. Христя, скажи, будь ласка, а крім військових, кудись запрошують, ну, крім волонтерських організацій, тобто це ж насправді, ну, це не просто пісня про війну, вона насправді крута, ну, в повному сенсі. Десь ти даєш такі мирні концерти чи ні? Мирні концерти, в принципі, також є. Я виступаю для діток в школах. Мене часто запрошують просто, ну, якби щось розповісти про поїздки, щось розповісти про наших захисників, так? Бувають концерти просто по містах України, запрошує там обласна рада або міська рада, або спілка ветеранів наших запрошує, або просто там небайдужі громадяни, які хочуть, ну, хто займається організацією. От, також були концерти в Європі, Рим, Брешія, тобто це, ну, Італія. От, Італія, Іспанія, Угорщина, ну, власне, але можна сказати, що все одно кістяк людей, які запрошують, це волонтери або бійці. Ну, наші люди, які... Тобто ті, які от від початку війни визначилися. А коли ти були, ну, які у тебе взагалі отношення, хто, скільки у тебе є знайомих серед кримських татар? Ну, розпочну з того, що я дуже люблю Крим. Я з батьками там дитинство, ну, не те, що дитинство провела, але можна сказати, що ми старалися влітку туди приїжджати. От, і я не забуду, коли я там була крайній раз, я не кажу останній, тому що ми обов'язково його повернемо. От, а крайній раз я там була влітку, якраз от було літо, за рік до анексії. Так. І я дуже пам'ятаю, не знаю чому, от останній день нам треба їхати, виходжу на берег моря, дельфіни стрибали, просто дельфіни. І це ніколи не дивовижно, бачив, це було дивовижно. І я просто так дивлюся, мені настільки з одного боку було красиво, прекрасно, а з іншого боку було так важко і сумно, я чомусь почала плакати, не могла зупинитися. Я не могла зрозуміти, що відбувається, чому ті сльози. Думаю, ну все ж добре, через рік повернуся знову. От, і так сталося, так, але ну, ми все одно будемо боротися, тому що це наша земля, це наші люди, і це наше море прекрасне, чисте, і
ну, важко приїжджати, скажімо так, туди, під Крим, да, куди можна їхати ще, там, де наші військові, запах. Запах, оці ракушки маленькі на травичці біленькі, я їх пам'ятаю з дитинства. І отой от справжній такий запах Криму. Серед друзів в мене, в принципі, є досить багато знайомих і військові, які пішли добровольцями. От від самого початку, знову ж таки, в тому ж батальйоні служив хлопчик, про якого розповідала друг мого побратима. Знову ж таки, Леранем, я знаю, познайомилася минулого року, але ну, таких щирих і світлих людей насправді не часто зустрінеш. От, та настільки мила і приємна, вона мене обіцяла нагодувати чебуреками. І? Я ще до неї не доїхала. Бажаю зробити це. Дякую. На пісень про Крим у вас немає? Немає, я її обов'язково напишу. Просто її треба відчути так, щоб вона була по-справжньому. Воно, от та рана, воно незрозуміло було. Ну, у мене була пісня, яку я написала одразу, коли сталася анексія. Це була пісня «Україна, підіймись з колін». А от, власне, про Крим, це дуже, до речі, хороша думка. Потрібно буде сидіти подумати. Знаєте, той біль, інколи ми не... Ну, біль, який ми проживаємо, кожен виливає, як може, да? В кожного він по-своєму. У мене цей біль виливається часто в піснях або віршах. І оце саме той біль, який поки що не вилився в пісню. Так? Тому я думаю, що... Це все має по-настоящему, як ти вірно сказала, да? Це має щось случитися. Я так зрозумів, що, хоча ти говориш, що мене просить написати, але все одно у тебе це все не по графіку рождається. По-різному. Ну, знову ж таки, залежно від того, як це відбувається, так? Тобто, якщо, ну, я не знаю, егоїзм це мій чи не егоїзм, чи просто якась така от штука. Якщо це люди звертаються нормально, спокійно, і ти розумієш, що для них це цінно, важливо, для тебе це теж стає цінно. Якщо людина до тебе звертається так з претензією, а чому ти не зробила там для нас, да? І ти починаєш так почуття провини, ой, а я не зробила для вас, от, і, ну, це неправильно. І знову ж таки, з почуття провини пісня не з'явиться, так? Тобто вона з'являється навпаки, от, коли є чітке відчуття, що ти цього хочеш, і це буде важливо і потрібно людям. Звісно, я інколи пишу пісні на замовлення і... Ну, скажімо, не про війну, да? Було декілька таких пісень, які я, ну, дуже, можливо, не люблю, хоча людям вони подобаються, да? Але, ну, я не відчула її так, наприклад, або я написала пісню, там, наприклад, про кохання, я щиро вірю, там, що це справжнє кохання, так? А потім там виявляються якісь такі факти, моменти, що я писала зовсім не, ну, тобто це, ну, інколи виливається в такі якісь речі не зовсім зрозумілі, і ти переоцінюєш там цю пісню, наприклад, зовсім з іншого боку. Лучше про війну писати там, да, чим про кохання. Да? Хотя не знаю, нет, я же не буду вам указывать, чем писать, вам, творческим людям. Не, ну... Спой, наверное, попрошу тебя, вот, ну, наверное, ту песню, которую ты сказала. «Україна, підіймись з колін», да. Оця пісня, вона, власне, була написана одразу після анексії. І, знаєте, коли я її писала, я чомусь так думала, що от, ну, місяць-два в нас закінчиться війна, ну, тоді антитерористична операція, все буде добре, ми повернемо Крим. Ну, якби такі якісь були впевненість якась така була. А зараз так дивишся, 7 років війни, і трошки сумно. Навіть не трошки. Бо реально, якщо говорити про тих діток, які народилися, там, коли у нас почалась війна, то вони вже в другий клас перейшли. Це вже все, вже їхнє свідоме дитинство, вони не знають без війни. Це наші діти. До речі. Ми втомились від брехні, ми втомилися від болю, ми говоримо ні, війні, не такої прагнем долі, закривавлені давно. Ваші куплені мандати, а ми прагнемо одного.
щоб не гинули солдати. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уплін. Хай панує мир і буде краще до. Плаче жавір небеса, гірко плаче Божа мати, а ми прагнемо одного, щоб не гинули солдати. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Встань з колін і поруй свої кайдани, а ми в єдності своїй залікуємо твої рани. З висоти Карпатських гір до річок, озер, моря, ми єдині, ми за мир. Досить крові, досить болі. Ми втомилися від болю, ми говоримо ні війні, не такої прагнемо долі. Сау. Спасибо. Дякую. Дякую. Скажи, пожалуйста, ну вот уже это 7 лет назад написано. Угу. Ну как, мы встали, скажем, как-то? Я чесно скажу, от саме «Підіймись з колін» для мене зараз трохи не зовсім вірна фраза. А як би ти зараз сказала? Зараз я не так сказала би. Тому що ми, в принципі, ми не стоїмо на колінах, так? І ніколи не стояли. Тоді от вона так народилась, ця пісня, я її так бачила, я її так відчула. І вона є, вона жива, і вона така, яка вона є. Але зараз я б заспівала інакше. Зараз, скоріше за все, це були б слова впевненості в тому, що ми обов'язково переможемо, впевненості в тому, що у нас країна буде процвітати і нею будуть керувати ті, хто її любить, а не ті, хто знущається над нею. От, тому я вірю, що так і буде, і пісні будуть такі. А ти сама в політику не хотіла пойти? Наверное, я думаю, що тебе предложат ще. Мені пропонували вже, ну. Не один раз пропонували, але для того, щоб йти в політику, по-перше, потрібно мати сталевий характер, чого в мене немає. Да, мені от що-то не похоже мені. Це взагалі не про Україну. Так. Ну, по-перше, так. По-друге, потрібно дуже добре знати історію, економіку, політологію. Тобто фінанси. Потрібно розуміти, що ти, чим ти керуєш, за що ти відповідаєш. Це дуже велика відповідальність. Це відповідальність за майбутнє, так? Відповідальність за все, що відбувається в країні. І інколи люди так от просто там по своїх амбіціях, ой, класно, піду. А який сенс, якщо нічого від того не принести, так?
Але знову ж таки, виходячи з того, що пропонували мені, і в принципі, якби я розумію, що можливо я щось могла би зробити, так, але я не хотіла би розчаруватись. Якщо мене використають моє ім'я, і все буде тільки гірше, я би цього не хотіла. Подожди, ну ти не з тих людей, які дасть собою використатися, мені кажеться. Інколи такі факти від нас не залежать. Ні, ну буває. Да, повнопользуються різні люди там. Да. Да. Тому ну. Я цього дуже боюся. І я знаю, що в мене є моє життя, мої вчинки, мої ті речі, за які я відповідаю. Так. А те, як люди бачать, це вже те, як вони це бачать. Тобто ми, ну, завжди кожна людина може відповідати за себе, так? Тобто, як говорять, краса в очах тих, хто бачить, так? Тобто, якщо людина бачить, що все погано, там все жахливо, значить, от таке в її очах, те вона бачить. Ну, мені кажеться, що ти, во-первых, ти оптимістка. Так, я точно? Да. Да. Я не знаю, може бути, у тебе буває грустне лице, ну, в принципі, от скільки я наблюдаю, ну, вот. Я навіть плачу часто. Просто я не завжди про це комусь кажу. Ну, смотри, просто... Але моя киця в курсі. Я понял. Смотри, у нас многие говорят так, ну, политика грязное дело, я туда не пойду, не хочу вымазаться. В итоге вся грязь идет в политику, которая не боится вымазаться. Как бы, ну, да, а у нормальных людей с этим хуже гораздо. Все-таки тебе... я не могу говорить, сколько тебе лет, но ты молодая очень. Вот. Ну, 33. Да. Да, я люблю таких пацанов, которые могут спокойно это сказать. Вот. Тем более, самый, мне кажется, лучший возраст для женщины. И у тебя, мне кажется, все-таки надо идти в политику. Ну, мне кажется, надо. Ну, я думаю, ну, я пока не уверен, я поки не, да, я перейшла вже, я поки не впевнена, що хотіла б. Это я ще не задаю свій коронний вопрос девушкам, которые приходят в студию. Ну, ви ж хотите стати президентом України когда-нибудь? Почему нет? Не хочу. Ну, у нас артист – это прямой путь президента. Я хочу бути музичним натхненником. Ні. Я можу надихати музикою. Ну, кожен має бути на своєму місці. Кожна людина має робити свою роботу. В кожної людини є якісь свої таланти. І я розумію, що я дуже люблю музику, люблю поезію. Я люблю фотографувати, просто обожнюю. От а, кстати, я бачив у многих фотографій, і таке «Дякую, Христині Панасюк». Так, мені приємно, от, тим паче з Олею було дуже приємно, я просто пишаюся її фотографіями і її відчуттям людей, те, як вона це бачить. От, і для мене було таким приємним шоком, ну, я зазвичай виставляю фотографію, підписую фотографію Ольга Сашенко. А тут вона виставляє фотографію і пише «Дякую за фото, Христина Панасюк». У вас такий блат, понимаете, вона один раз мене сфотографувала, потім, спустя два місяці, їй так тихо напомнила, говорит, ой, я забыла, ну, прислала мне фотографию. Ну, но я хочу сказать, что мастерство фотографа, вот Олина в данном случае в том, что бывает, знаешь, такое, что фотографии лучше оригинала, или фотографии хуже оригинала, если фотограф плохой. А вот здесь фотографии четкий оригинал. Вот прям, вот как есть, и с настроением, не совсем-совсем, вот прям она молодец. Да, ну, и ты, соответственно, молодец. Потому что люди должны быть настоящие. Я не люблю кривляк, не люблю таких... Но это же все, что ты делаешь, это не коммерция, на самом деле. Не хочеться бути багатий, знаменитий. Я скажу так, у мене є мрія одна, дуже, дуже давня мрія. Знаєте, якщо починати від волонтерства, там, онкогематологія, дітки-сироти, от, ну, у мене ж не було можливості допомагати фінансово, так, цим діткам. І я колись собі поставила таку мрію, що я колись буду відомою, буду збирати стадіони, буду заробляти багато грошей і зможу допомагати так, щоб про це ніхто не знав. Тобто без слів, да? Допомагати тим, хто реально цього потребує. От. Але я розумію, що ну, навіть енергія коштів, вона така своєрідна. Тобто не кожен вміє пережити, так, коли їх багато, цих коштів. І дуже правильно до цього питання потрібно підходити, так? Якщо говорити стосовно комерції, можу сказати, що, в принципі, я вже не лише волонтер. Тобто, якщо я раніше була просто, як казали, дівчинка з гітарою, так? Яка приїхала когось підтримати,
зараз я все-таки вирішила, що вірно, потрібно розставляти пріоритети і цінності, і зрозуміла, що все-таки певну цінність я також маю як виконавець. Це не з точки зору там любові до себе, а з точки зору правильної. Це безумовно. Правильної, адекватної самооцінки. Так і є, підтверджую повністю. Тому в мене є зараз концерти і комерційні, і мені приємно, що люди це розуміють і цінують, ті, які запрошують. Знову ж таки, пісні на замовлення, які не стосуються війни, я теж пишу на комерційній основі. Це є один із видів мого доходу зараз і можливості існування запису пісень і там якихось проєктів. Так. На самом деле класно, якщо така поезія, така музика пользується спросом, ще ко всьому прочому, це тільки поздравити вас можу. І на самом деле, а хто, ти одна чи з ким-то ти записуєш? Ти все время одна? Мається на увазі, пишу. Ну, концерти. А, концерти. На даний момент одна, але в мене є мрія, знову ж таки, шалена. Я мрію, що колись в мене буде гурт, і це буде так потужно, класно, натхненно, енергійно. І ти виграєш Євробачення. За другу добу ви вже другий, хто мені говорить про Євробачення. Ну, журналісти взагалі банальні люди. Я не знаю, не впевнена, що Євробачення – це самоцілька, так, що це та ціль, до якої я прагну. Я скоріше, знаєте, коли я приїжджаю туди до хлопців, дівчат на схід, я завжди казала, знаєте, жоден стадіон не зрівняється з бліндажем, в якому я зараз для вас граю. От, то зараз я кажу, я мрію грати на стадіоні, в якому будуть люди, які були в бліндажах. Оце моя мрія, щоб зібрати тих людей, які здобудуть перемогу для України обов'язково, зібрати їх там на стадіоні на Донбас-арені, наприклад. Можна бути сарай. І там теж так. Зібрати їх всіх і просто подякувати піснями, музикою. Я думаю, що к тому времени у тебе буде пісня про Крим, і, може бути, навіть пісня на кримському язикі. Я теж так. Я, кстати, можу познайомити, якщо інтересно, з нашими певцами, певцами, музикантами. Вони, ну, кримська музика, вона дуже другая, вона дуже така. Дуже красива, і танці у вас дуже красиві. А ну ти ж як музикант, як преподаватель, знаєш, там очень там доволі оригінальний розмір у кримській музиці, він не такий зовсім, от. Да. Я так рад вообще, що ти знайшла час зайти. Це для мене велика честь. Вот, і я жду какое-нибудь приглашение на какой-нибудь такой концерт, где я смогу услышать все, и не только про войну, и про все, что ты сочтешь нужным спеть. И я сейчас прошу просто спой уже в качестве прощания с нашими зрителями, временного, конечно. Вот то, что тебе на душу лежит просто. Ну, я трешки подведу до песни. Знаете, я... Ми нікуди не поспішаємо. Я їхала сюди, і ну, мені товариш декілька років тому подарував фільм «Хайтарма», правильно? Так, «Хайтарма», це ти розняв цей фільм, в 13-му році він вийшов. Так, от, і я, він мене просто лежав як CD вдома, і я щось не доводилось його подивитися, а вчора я от завантажила фільм на телефон для того, щоб от спеціально подивитися. Для мене це було важливо. І я сьогодні півдороги просто плакала, дивилась цей фільм. І він мене дуже-дуже взяв за душу. Я усвідомлювала якби всю ту біль, яку кримський народ пережив. Так? Але я не усвідомлювала, наскільки. І Ахтем, він просто... Він молодчина, що він торкається таких тем, і що він підіймає такі теми, це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ми знали правильну історію, не ту, яку нам говорили інколи в школах, так, і ті президенти переписували один під одного книжки. А по суті, правду ми можемо дізнатися лише з правильних фільмів, з правильних книжок. Вона тільки-тільки пробивається. Так, і від тих людей, які реально це говорять. Тому в першу чергу хотіла побажати усім нашим людям в Криму терпіння, віри. Я знаю, що ми обов'язково повернемо Крим. Я вірю в це.
Я вірю, це і пісня про Крим теж буде обов'язково. От, і всім нашим захисникам, які там на сході, знову ж таки, сили, наснаги, терпіння, витримки. І я написала пісню про перемогу. Це пісня про нашу перемогу в російсько-українській війні. Вона має назву «Ніколи знову». Я її написала ще рік тому. Я сподіваюся, що все-таки це вже буде перемога ближчим часом, тому що надто затягнулась у нас війна, і це дуже боляче. Тому бажаю усім нам з вами перемоги, і на завершення такого нашого з вами спілкування пісня «Ніколи знову». Діти стають дорослими, не по віку, а по очах. У долонях тримають віддано урятований з бою стяг. Коли плаче від щастя матінка і схиляється до ікон, коли вільно до неба тягнеться вкритий зеленню терикон, ніколи знову не пустимо ми ворогів до своєї землі. Я в обіймах безсильних сльози ловлю. Ніколи знову хай чує весь світ, пташини щебіт і вільний політ. Це перемога країни, яку я люблю. Коли небо так вільно дихає і лунає дитячий сміх, завжди в пам'яті мужні віддані, хто за землю свою поліг. Коли віра у щирих усмішках офіцерів, сержантів, солдат, автомати змінили квітами для коханих своїх дівчат. Ніколи знову не пустимо ми ворогів до своєї землі. Я в обіймах безсильних сльози ловлю. Ніколи знову хай чує весь світ, пташини щебіт і вільний політ. Це перемога країни, яку я люблю. Коли знаєш не з телевізора колір крові і залп вогню, скільки років на спини зірвані одягали свою броню. Там, де соняхи усміхаються, там, де воля живе в очах, там, де сонце прокидається, має риджовто-синій стяг. Ніколи знову не пустимо ми ворогів до своєї землі. Я в обіймах безсильних сльози ловлю. Ніколи знову хай чує весь світ, пташини щебіт і вільний політ. Це перемога країни, яку я люблю. Ніколи знову не пустимо ми ворогів до своєї землі. Я в обіймах безсильних сльози ловлю. Ніколи знову хай чує весь світ, пташини щебіт. Перемога країни, яку я люблю. Чухсал, я желаю тебе, нам всім перемоги, а конкретно лично тебе, я желаю самых лучших клипов на все твої пісні. Я желаю тебе больших залов, стадіонів, тому що ти цього точно заслуживаєш. І я хочу ще сказати, що крім музики, у тебя очень, очень хорошая поэзия. И книжку тоже издавай, хорошо? Дякую. Вот жду, жду книжку с подписью. Добре. Спасибо, что пришла. Дякую. До новых встреч. До встречи. Без комментариев. Сегодняшний гость наш абсолютно великолепный человек. Прекрасно талантливый. Исполнитель, автор. Ну, это просто настоящая звезда Украины. А Крым своей Украины, и мы будем бороться за это до конца.
мы обязательно победим, потому что правда обречена победить. Смотрите АТР, помогайте АТРу через Patreon, распространяйте наши видео, наши программы. Мы работаем для вас, и мы верим в наше общее свободное будущее. Всего доброго, смотрите АТР.